Вітаємо вас. Ви на каналі ТІВІ. Це сьогодні про головне ток-шоу, в якому ми здебільшого піднімаємо лише актуальні теми сьогодення. Але, як зазвичай, ми хотіли б розпочати з найбільш популярних новин нашого сайту. Сайту каналу ТІВІ. Отже, колего. Активістки руху «Фемен» влаштували нічне полювання на президента Білорусі Лукашенка. На агрофірму Корнацьких напали братки з пістолетами та помповою зброєю. «Свобода» пропонує заборонити продаж слабоалкогольних напоїв. Президент призначив опозиції дату та місце зустрічі. Янукович чекає на депутатів 19 червня. Під консульством Росії в Києві мітингували на підтримку політв'язнів. Про це більш детально на нашому сайті TVI.ua можна і прочитати, і подивитися відео. Але розпочати ми хотіли би з подій, які сьогодні відбувалися в Миколаєві. Ми зараз разом переглянемо відео, яке сьогодні спричинило дуже багато галасу. Отже, в селі Чаусове 2 на агрофірму відомого опозиціонера, кандидата від опозиції у 132-му окрузі на Миколаївщині Аркадія Корнацького, сьогодні зранку напали близько 80 озброєних молодиків і влаштували там не лише бійку, але й стрілянину з кривавими наслідками. Давайте подивимося відео, потім обговоримо. Я стояв, вони нападали, реально стріляли. Попали в глаз, попали. Попали в щеку і в живот одна. Мені от повністю, що він пах зараз кричить. Алло, повністю вистрілив. Оружие заряджено дробою і резиною через одну. Люди, які тут йшли сюди, вони не працюють з мозгами. Це реальні отморозки. Я доставала залізну цю волю. Отже, у такі події в селі Чаусове на Миколаївщині. Зараз ми намагатимемося дістати відповідь і пояснення, що ж таки сталося на Миколаївщині сьогодні у власника агрофірми Корнацьких, Аркадія Корнацького. Він на зв'язку з ТІВІ. Пане Аркадію, ваше пояснення, що сталося сьогодні на вашій агрофірмі і хто ці люди, звідки вони приїхали і як вашим охоронцям, вашим співробітникам вдалося відбити усю перший напад? Чи ви чекаєте на повторення? Будь ласка, розкажіть. Я вибачаюся, але я мушу вас поправити. Я давно не є власником цього підприємства. І справа тут зовсім не в агрофірмі Корнацьких. Те, що сталося сьогодні під Чаусове-2, це кульмінація злочинів влади, які вона вчиняє ще з минулого року на 132-му окрузі проти виборців 132-го округу і проти мене особисто. Економічна якась складова цих подій – це другорядне або навіть ще далі якесь значення має. Головне, що відбувається, сутність того, що відбувається, це намагання влади знищити кандидата від опозиції до Верховної Ради і залякати весь місцевий народ. Тому от те, що відбулося, те, що фрагменти, що побачили тільки що телеглядачі, це тільки частина того, що вчиняє місцева влада із дозволу центральної влади стосовно місцевих мешканців, селян. Уже досить тривалий час залякували людей і тим, що ходили, подвірні обходи робили міліціонери, прокурори, ночі влаштовували різноманітні провокації по селах, стріляли біля дворів людей. А тепер для того, щоб показати, що ця влада є всесильною, що вона ні перед чим не зупиниться, вперше в історії України серед білого дня
Група озброєних людей, причому це ніякі не молодики, такі собі ні звідки. Це один із передових загонів української влади. Це складова частина і реалізація отієї політики, яку йде у всякому разі на 132-му окрузі в Миколаївщині українська влада. Тому це нагла демонстрація політичного свавілля. Я інше це назвати не можу. Пане Аркадію, скажіть, будь ласка, в якому стані зараз перебувають поранені люди? Я знаю, що їх там 6 осіб. І взагалі, які настрої панують серед співробітників підприємства агрофірма Карнацьких? І взагалі серед мешканців ЧАО-СОВ-2? Чи вони залякані? Чи вони навпаки готові відбивати чергові атаки цих гопників? Я не знаю, як їх назвати. Будь ласка, розкажіть. Шість чоловік – це тільки ті люди, які доправлені до лікарні, які поранені важко, які отримали дробові поранення у тулуб, у лице, у голову, у живіт. Поранені, крім них, ще десятки людей, тому що стрілянина велася практично очередями, чергами із напівавтоматичної вогнепальної зброї. Крім того, застосовувалися інші види нападу, такі як бейсбольні бити, такі як кийки, дерев'яні оковані металом чи навіть зовсім металеві. Так що постраждалих є дуже багато. Але, як це дуже часто буває останнім часом, влада досягла протилежного результату. Люди не залякані. По-перше, я хочу звернути вашу увагу на те, що селяни, а це були сотні людей, вони вийшли, як тільки узнали про те, що наближається якась кавалькада, незрозуміло яких бритоголових людей у цивільному, частково схожих на міліціонерів, частково схожих на бандитів, що вони супроводжують колону комбайнів, які належать державній компанії, а саме державній продовольчо-зерновій корпорації України, то селяни піднялися самі, без будь-яких закликів, вийшли і тим самим продемонстрували силу духу, яка в них є. А ця селянина, а ця стрілянина, вона тільки розізлила, мабуть, людей, і вони не збираються здаватися. Я отримую дзвінки по телефону, які свідчать тільки про одне. Скажіть, коли виходите, скажіть, що нам робити, чи брати вила, чи брати коси, як нам від цих бандитів оборонитися. Пане Аркадію, останнє запитання. Які дії міліції? Чи проводить вона слідчі дії на місці? І яка ваша реакція? Чи сьогоднішні події не перешкодять вам балотуватися в 132-му окрузі на Миколаївщині у разі призначення дочасних виборів? Я не маю наміру відмовлятися від участі у виборах, а дії міліції, які сьогодні там здійснювалися, це продовження, це друга серія отих дій, які вчиняли озброєні бритоголові. Тобто міліція і ті, хто нападали із зброєю на безоружних людей, це одна і та ж сама група нападників. І міліція ще з учорашнього дня готовила цей напад. Вона виставляла свої пости довкола сіл і потім спрямовувала рух оцієї колони. Тому що ця колона на цій місцевості взагалі не була обізнана. Тому міліція є співучасником цього злочину. І є в мене прямі підтвердження цього. Ще два дні тому трьом народним депутатам, Бриченку, Апостолу і Бойку, особисто начальник місцевої міліції казав, що така акція буде. Як тільки агрофірма збереться збирати врожай, на зустріч їй вийдуть комбайни якоїсь іншої сторони, і ці комбайни отримують підтримку і міліції, і інших силових структур. Дякую, пане Аркадію. Ми слідкуватимемо за подіями у Первомайську, в селі Чаусове, за агрофірмою Корнацьких. І будемо з вами на зв'язку. Будь ласка, повідомляйте всі новини щодо розслідування цієї кривавої, на жаль, справи. Ми повертаємося до студії і сьогодні обговоримо в ній ось таку битву за врожай з кров'ю та стріляниною з народними депутатами від партії регіонів Владиславом Лук'яновим. Я вас вітаю. Добре, Андрієм Павловським, народним депутатом від Батьківщини. І нашими колегами-журналістами Володимиром Бойком та головним редактором видання «Ізвєстія в Україні» Яніною Соколовською. Я вас вітаю, шановні. Отже, перші ваші враження, емоції побачено.
Ну, первое ощущение – это возвращение 90-х. Попытка вывести конфликт из хозяйственной сферы битвы за урожай, традиционно украинской битвы за межу, все-таки плоскость конфликта, позиция, власть. То есть я бы с большим трудом, конечно, назвала у тех людей, которые совершали стрельбу и захват передовым отрядом власти, но даже если вот очень плохо к этой власти относиться. Мы видим полное бездействие правоохранительных сил, мы видим полное бездействие суда, и мы видим ситуацию, которая может быть спровоцирована или преддверием той истории, когда хотят легализовать в Украине оружие, хотя бы пневматическое и травматическое. То есть вот оно еще не легализовано, а мы уже видим результаты. Ну, пан Карнацький неодноразово звинуватив сьогодні владу в інтерв'ю, яке ми щойно почули. Давайте пана Лук'янова, від представника від влади, послухаємо. Те, що відбувалося сьогодні, дуже схоже на Коліївщину. Принаймні, ті настрої, які передав Карнацький, відтепер що, чого ви очікуєте, якщо відбувається таке в Україні? Ну, чесно говоря, я считаю, что здесь должна незамедлительно отреагировать милиция. Якої не було, навіть. Я хочу закончить. То есть, если вы или хотите что-то сказать. Ні, я хотела, щоб ви також зауважили, що міліції не було під час бійки. Ну, вот я как раз хотел... Принаймні, в кадрі не було. Можливо, вона була десь поруч. Да. То есть, я считаю, что задача правоохранительных органов, на то они называются правоохранительными, обеспечить общественный порядок. И если... возникают даже не такие события, угрозы. Наверное, есть и оперативная информация о том, что есть конфликт между хозяйствующими субъектами, и разбираться по данной ситуации. Я считаю, что нужно примерно наказать всех, кто нарушил закон и позволил себе применять оружие, кто позволил стрелять. Как от одной стороны, другой стороны, там мне все равно, кто там прав, кто виноват. Для меня важнее законность и порядок. Это моя позиция как народного депутата. Да, а ваша думка щодо закону про зброю? Я выступал сразу, как только данный закон появился. Я считаю, что это лоббистский закон. Мы разговаривали со специалистами о том, что распространение травматического оружия, оно... не менее вредно, чем распространение просто огнестрельного оружия. Вот, какие последние новости из Соединенных Штатов Америки? О том, что какой-то психопат расстрелял школьников в каком-то из штатов. И такие новости мы слышим каждую неделю. То есть это то предостережение, причем из страны, где есть традиция владения оружием на протяжении даже не десятилетия, а столетий. Андрей, хочу закончить точку зрения. Поэтому, отвечая на ваш вопрос по оружию, то есть как отец двоих детей, я против того, чтобы свободно на улице мог любой тип разгуливать с оружием. Причем неважно, есть у него там все справки и документы, что он может ходить. И просто может эмоционально где-то не выдержать, стрелять. Или, может быть, кто-то взял эти справки, даже не проходя никаких обследований. И там, у нас и так достаточно много, когда то ли правоохранительные органы, то ли просто охотники, то ли еще кто-то устраивает побоища в каких-то вот... Если мы хотим распространить на всю Украину, сделать массовым, то это шаг к свободному обращению оружия. Пан Андрей, ваша думка все ж таки, что відбувалося сьогодні с Чаусова-2? Причини. Це вже інформацію хоча б якусь. Це вже не інформація, а зараз нам Володимир Бойко розповість. Я хотів спочатку перша реакція від депутатів, а потім нам бекграунд Володимир розкаже. Ну, ви бачите, крива стрілянина, група людей стріляє в іншу групу людей, ніби проривається на їхнє підприємство, охорона заважає. Пан Андрій, ваше коментар. Ну, це вже не перше намагання, наскільки мені відомо, захопити майно, землю агрофірми Карнацьких. Таке відбувалося і рік тому. На жаль, вже ми бачимо, що це йде рейдерське захоплення вже фактично з застосуванням вогнепальної зброї. Питання дійсно, де в цей час перебуває міліція, інші силові структури. Захоплення ким? От в тому-то справа, що ці ж люди не напишуть собі табличку, що ми представляємо того чи іншого рейдера. Замовник у нас такий-то, як правило, вони діють інкогнито, наймаються якісь нібито спортсмени. Ну, насправді це кримінальні елементи, навіть по зовнішністі, по специфічній. Це видно. І, на жаль, це у нас повертається, ця практика силового захоплення чужої власності.
Навіть до мене люди звертались, я в Києві був свідком захоплення старішого київського підприємства, яке називалось «Червоний екставатор», зараз є АТЕК, коли так само декілька десятків бригадоголових хлопців, там, потім деяких я з них пізнав, що це як та Білоцерковська група, тобто вони постійно використовуються. Теж ніби з Київської області, автомобілі з київськими обласними номерами. Ну, бачите, одні та сама, мабуть, група чи банда, як називати. Працює на замовлення. Я хотів би ще сказати, що це не перший випадок тиску людини, яка має опозиційні погляди. Да? Тут є й певний політичний елемент. Тому що, якщо бачите, так само відбувається, у нас є опозиційний депутат Ірина Купричик, яка теж має відношення до певного бізнесу. Зараз іде тиск на неї особисто, на її 20-річну доньку відкрили кримінальну справу. При цьому представники місцевої влади прозоро і натякають, якщо вийдеш з опозиційної правою, фракції, твої проблеми зразу на цьому закінчаться, закриємо кримінальні справи. Людям кажуть, в обличчя погрожують і так далі. А що відбувається з Сергієм Власенко? Це просто продовження тиску на опозицію. Знову відкрили кримінальну справу. Друзі, давайте ми продовжимо. Я не хочу про Власенко зараз говорити. Пане Андрію, давайте повернемося до Чаусового. Я знаю, що Володимир був однією зі сторін у судовій справі за землі, які там знаходяться в Миколаївській області. Володимир, ваша думка, що там насправді відбувається, що за господарський конфлікт? Відповім, що журналісти, от група журналістів, я, Тетяна Чорнил, Ігор Луценко, ми слідкуємо в жовтні місяці за тим, що там відбувається. Проводили своє розслідування, ми вже робили багато публікацій, ми знаємо, звісно, прізвище і організаторів, і замовників, і знаємо весь механізм. Більш того... Ну, то на звіті. Так, да, безсумнівно. Безпосередньо керував на місці, привозив зброю, привозила, точніше, зброю. Автомобілі і вивозила зброю з автомобілі. Відома людина серед журналістів, адвокат, миколаївський адвокат, прізвище Волошинська Оксана Сергіївна. Сергіївна живе вона в Миколаєві на вулиці Паньомкінській. Вона, по суті, є підставною особою. Неодноразово ми вже наводили докази, неодноразово публікували, що вона дрібний юрист, яка веде в Миколаєві справи, господарські справи в інтересах Генерального прокурора України Артема, Віктора Павловича Пшонки і сина, перш за все сина, тому що Віктор Павлович сам бізнесом не займається, в інтересах Артема Пшонки. Ну, так стверджувати ми не можемо, очевидно. Значить, це можливо. І називати конкретні прізвища, не маючи доказів. Є якісь документи? Ви ж розумієте, які звинувачення зараз? Неодноразово були публікації. У вас є підстави, які дозвольте тепер мені трішечки розповісти. Я думаю, що якби б не участь керівника Генеральної прокуратури в цій гнебній справі, то вже давно б і начальник обласної міліції, і голова райдержадміністрації, і пані Волошинська були в наручниках. Волошинська Оксана Сергіївна. Це і найкраще. Все ж таки до суперечки. Значить, за суперечка виникла в тому, що ці землі, там 1700 гектарів, в 99-98 роках купили батьки Карнацького у односельців. Вони були членами колгоспу. І сином жив в Москві, давав гроші, і вони просто скупили земельні сертифікати. До сьогодні дня вони цю землю обробляли. Ця земля є приватною власністю і рахується за родиною Карнацьких по всіх обліках Держкомзему. Як раптом, в минулому році, в листопаді, місцева влада видала держакти на цю землю, на місцеве населення, на людей, бюджетної сфери працівників, і котрі тут же уклали договори оренди з фірмою пані Волішинської «Партнер Агро». Коли стали цікавитися цією ситуацією журналіста, до мене звернулися ці бюджетники і розповіли, що їх обманули. Вони навіть дали мені нотаріальні довіреності представляти їх інтереси. От. І коли стали розбиратися в судах, з'ясували, що величезна кількість таких договорів і держактів просто підроблена. Підробляли в райдержадміністрації підписи людей. Вони навіть ці заяви, не тільки це я так стверджую, це встановив суд, який виніс окрему ухвалу 31-го. Травня 2013 року на адресу прокуратури, де написав, що заяви, на підставі яких видавали держакти на землю, на оцю землю стороннім людям, є фальсифікатом. І суд доручив прокуратурі розібратись. От ми бачили відповідь. Давайте ще повернемося до Миколаєва. У нас на зв'язку наш журналіст Володимир Селюков, який сьогодні провів цілий день у Чаусовому. І він знає, що сьогодні затримали за допомогою народних депутатів автомобіль, в якому перевозили нібито зброю, люди, які нібито брали участь у цій перепалці. Володимире, чи ви нас чуєте? І розкажіть останні подробиці з Миколаєва, з Чаусового.
рукою. І хочу відмітити таку цікаву деталь, що міліція, в принципі, бачила цих молодчиків, але не намагалася їх затримати, допоки у цю ситуацію не втрутився Андрій Парубій. Тобто нардеп змусив міліцію затримати молодчиків, які брали участь у заході. Там були знайдені три пістолети, два з них травматична зброя, один шмайсер з газовими набоями. Проте в самому шмайсері, цікава деталь, був розпилений ствол. Тобто на стволі був розріз. Я, звісно, не експерт, але такий розріз найчастіше роблять для того, щоб його використовувати під вогнепальні кулі. Окрім того, мене здивувало, що на полях були комбайни Державної продовольчої зернової корпорації. Тобто можна стверджувати про те, що державна корпорація брала якимось чином, там, я не знаю, була присутня чи була задіяна у цьому заході. Окрім того, у самому автомобілі було знайдено 9 сокир у багажнику та 2 кійка. Наразі в полі міліція ще проводить слідчі дії, описує знайдене майно, людей затримали, тих молодчиків, зібрались селяни, які фактично не пускають цю машину. Дякую, Володимире. І на завершення хотів би, аби ми показали, як на мене, головного там людину, яка керувала, судячи по відео, цими людьми, які вривалися на цю агрофірму. Будь ласка, слайд. Я думаю, що ми так само, як Вадима Тетушка, всією Україною маємо ідентифікувати цю людину, яка ось стоїть в одній руці в неї кійок, в іншій руці пістолет. Я так розумію, що це Шульгабу тримає в лівій руці пістолет. Який він, чи травматичний, чи бойовий, нам невідомо, але давайте знайдемо, відшукаємо прізвище цієї людини і допоможемо нашим правоохоронним органам. Я сподіваюся, що вони знайдуть все ж таки нападників, які сьогодні покалічили охоронців агрофірми Корнацьких. Ми повернемося до цієї та більш важливої ще парламентської теми після реклами. Продовжуємо програму, продовжуємо тему Чаусового 2, Миколаївщина, агрофірми Корнацькі. Генеральна прокуратура заявила про те, що вона не має причетності до діяльності ТОВ агрофірма Корнацьких, також немає Віктор Пшонка причетності. Дослівно, інформація, яку вже не вперше з незрозумілих причин озвучують деякі ЗМІ про нібито причетність генерального прокурора особисто або когось з його близьких до діяльності агрофірми Корнацьких, а тим більше про наявність якихось інтересів або конфліктів, пов'язаних з діяльністю цього громадянина або його підприємства, не відповідає дійсності. Це неправда, заявила сьогодні речник Генпрокуратури Маргарита Велькова. Ну, у Володимира Бойка інша думка, і він наполягає на тому, що в нього є докази. Якби б це було так, то організатори вже були б в наручниках сьогодні, організатори цього нападу. Я хочу підкреслити, що під час перерви я зателефонував і з'ясував, що відпустили міліція всіх, затримали тільки двоїх. Ну і довелося вилучати зброю. А скільки звільнено? Більше 30 людей. Більше 30 нападників вже міліція звільнила прямо зараз на місці злочину. Угу. І от давайте, нехай пан Пшонко тоді пояснить, як це може бути. Ми запрошуємо його до нашої студії або представника Генпрокуратури і вважаємо, що так теж голослівно обвинувачувати будь-якого громадянина і посадовця в тому числі не можна. Ну, ми зараз, от, коли обговорювали цей питання в перерві, у нас визникла одразу паралель така з Лозинським. То, что было в селе Грушка, когда депутат от блока Юлии Тимошенко на охоте застрелил. Давайте не будем. В 2004 году он был представником Януковича. То и понятно, что криминал криминалу тянется. И именно вы его тогда защищали, хотели представить. Мы его не защищали. Но я хотел сказать, что вот, когда возникла такая параллель, мы сказали, что должно быть следствие. Нужно четко, чтобы было расследование, чтобы вот сплетни и слухи, которые распространяются и привязываются к этому делу люди, которые, ну, говорят, жена Цезаря вне подозрений. Ну, поэтому вот хочу сказать, что для любых заявлений должны быть доказательства и обоснования. Иначе это сплетни и клевета, которые распространяются в средствах массовой информации. Ну, але ты понимаешь, якщо кілька ЗМІ, кілька сам Корнацький... Для этого нужны доказательства. Звинувачить вот, Пшонку, значит... У нас есть сейчас какие-то доказательства? Ну, если вот, Корнацкий, значит, он не боится. И у меня тоже нету доказательств. Я все-таки хочу сказать, что мы ссылаемся на публикации в прессе, которые не ссылаются на документы, пользуясь тем, что интернет не является средством массовой информации. То есть это уже заведомо ложная ситуация. Да, и, ну, я тоже журналист, и я считаю, что нам всегда надо выслушивать вторую точку зрения. Ни одного подтверждения я не услышала. Я услышала историю о том, что люди говорят, что адвокат причастен. Ну, давайте услышим. Ну, Володимир наводит документы про причастность. Меньше с тем, друзья, я хотел бы, чтобы это занималось компетентнее. Этим можно заниматься правоохранительные
вже органи. Міліція каже, що депутатським запитом якийсь результат буде. Розслідування. Ну, от щодо об'єктивного розслідування. Чому це ви зацікавили насамперед Парушонка, якщо ви не почули? Так, ну, от конфлікт, який виник у селі Чаусово-2 довкола агрофірми кандидата в депутати від опозиції у 132-му окрузі Аркадія Карнацького, було зупинено. Про це повідомив керівник управління МВС у Миколаївській області, генерал-майор міліції Валентин Просинюк. Як відомо, всі події ці ми сьогодні обсудили вже, а при виїзді на місце події слідчі оперативна група встановила, що між двома агрофірмами, увага, які вирішували питання, кому належить урожай зернових культур на вказаній землі, виникла конфліктна ситуація, під час якої були нанесені тілесні ушкодження представникам як з цієї, так і з іншої сторони. Йдеться повідомлені. Чи коректна реакція правоохоронців ось на цю подію? Ну і, власне, Володимир натякає на тому, що там інше. Я не натякаю, я кажу, що всім цим керувала пані Велишинська, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Партнер Агро», яка вигнала техніку, державну техніку, косити чужий ячмінь. Пані Велишинська стверджує, і це стверджують ЗМІ, і є побічні підстави вважати, що вона представляє в Миколаївській області бізнес-інтереси сина генерального прокурора України. Гаразд, друзі, побічні, в цій ситуації вам краще було б притягнути сюди взагалі Буша або Обаму. І тоді Обаму. А може кримінальну справу порушити і провести розслідування? А це вже зроблено. І тоді Обама має випускати цих 30 чоловік зараз. І по вашій логіці Обама має би розбиратися і доказати, що не имеет к этому отношения. Друзья, Седьмой флот США должен зайти в Николаевский порт. Я хотел бы повернуться до того, про что говорила моя коллега Юлия, про Куліївщину. Так? Насправді, от в «Українській правді» в коментарях хотів би зачитати один коментар, який з'явився після під відео, ось яке ми подивилися, так, що відбувалося сьогодні в Миколаєві. Пише дописувач: «До пана Корнацького. Маєте добрих людей, відважних, які не побоялися кинутись на озброєних гопників. Таких людей треба берегти. Моя порада – зверніться до голови сільської ради, до керівництва району та міліції, яка нас вже не береже, із заявою про створення загону самооборони, із числа мисливців та інших, які мають дозволи на володіння мисливською зброєю або спецзасоби. Розподіліть на групи по 8-10 чоловік. Обов'язково на цю кожну групу дві людини зі зброєю та засобами зв'язку. Розставте…» Зараз прокоментуємо, це коментар. «Розставте на стратегічних крапках, як то прохідна, ворота, автопарк, склади, на під'їзних шляхах до полів ці групи. Поле можна убезпечити звичайним канатом, пронизаним цвяхами 150-200 мм через кожні 2-3 см. Оці підходи треба оберігати. Бажано поля проорати поквадратно, щоб убезпечити від пожежі інші частини. І цілодобове чергування. На всіх в'їздах до села мають чергувати люди для попередження вас і ваших відважних людей». Це коментар. Я розумію, що це коментар. Тепер давайте прокоментуємо. Чи не призведе ситуація, коли люди беззахисні, до того, що вони будуть організовувати групи, будуть класти канати? Ні, давайте закликати зараз людей до повстання і до озброєння. Ні, тут насправді заклик не до повстання, а до захисту. Якщо ми йдемо до громадянської війни, то давайте йти таким шляхом. Так ви бачили, треба озброїти населення і підбурювати його. На самом деле і ми зараз, і опозиція, і не опозиція, видимо, теж зараз будуть многие висказуватися, провоцирують на фоні цього конфлікту гражданське противостояние. Мы должны себе отдавать отчет, что та же ситуация была в начале 90-х, когда и журналистам, и политикам раздавали от УНСУ книжки, которая называлась «Война в НАТОвпе». Дмитра Кущинского, где он рассказывал про войну в громадянские конфликты в Приднестровье, в Абхазии, в высших горячих точках. И технология. То есть сейчас мы распространяем просто технологию. Пане Андрію, ваша думка. Ні, ну тут насправді заклику немає, бо тут є заклик до самозахисту. Це дійсно провокація. Але тим не менше, чи наші люди після того, як вони беззахисні перед нападом озброєних людей, бо охоронці, я так розумію, були озброєні лише газовими балонами. Охоронних органів. Дуже жорстка реакція. На жаль, ми бачимо тут, що міліція чи не хоче, чи не може, чи не справляється. У вас є шанси зробити депутатські запроси. Ми це зробимо. Вони вже зроблені. Вони вже зроблені. І на прокурора кожна людина, яка висуває звинувачення, і ви в тому числі, мусить відповідати за свої слова. Володимир, будь ласка, коротко, але без персональних звинувачень, щоб потім це не переростало в дискусію. Ми бачимо, що народ втомився від ненасильницького спротиву.
Народ же просто втомився. В умовах, коли держава, державні органи, що існують на податки громадян, не здатна забезпечити елементарно громадянського миру, просто забезпечити в окремому хоча б навіть селі спокою, то очевидно, що люди, котрі є первинними, вони будуть і мають законне право, природні право, скажімо так, незаконне, а природні право, скоріше, себе захищати. І от для того, щоб цього не допустити, і повинна бути все-таки якась політична мудрість, якою ми не бачимо. І якщо це буде далі так продовжуватися, то кожен з нас візьме ту зброю, яка йому, до якої дотягнеться, сокира, ніж, молоток, щоб захищати а свою квартиру, безсумнівно. У вас є бажання, щоб хтось захищався? Я свою дитину я буду захищати саме так, якщо держава не здатна, якщо на мою дитину будуть так кидатись, як я бачив по телебаченню, кидалися на інші. Дайте Боже. Бо я свою дитину зможу захистити, не дивлячись ні на які заборони і обмеження. Дякуємо. Сподіваємося, що правоохоронні органи розберуться, хто винуватий в тій кривавій бійні, яка сьогодні відбулася у Чаусовому 2 на Миколаївщині. Переходимо до парламентських подій. Сьогодні Володимир Рибак заявив про те, що президент готовий зустрітися з представниками опозиції 19 червня, якщо я не помиляюся, о 14:30 в приміщенні адміністрації президента. Мова йде про запрошення голів фракцій. І тому запитання до представників опозиції. Чи будете ви брати, скористаєтесь ви запрошенням і візьмете участь у зустрічі? Наскільки мені відомо, Арсеній Яценюк і Олег Тегнебок планували піти на ту зустріч, хоча вона дещо не в тому форматі, якому би хотілося, тому що була б конструктивна розмова, якщо б Віктор Янукович зустрівся саме з керівниками опозиції, без представників більшості. Він завжди може запросити до себе в кабінет Єфремова, Симоненко, дати їм відповідні доручення, вказівки, і вони і так виконують. А от поговорити з опозицією, дійсно зняти гострі питання, протистояння, якщо б була б добра воля з боку Віктора Януковича, він мав би це зробити вже давно. Але він цього не робить. Чи то боїться прямого спілкування з опонентами, чи певні, я не знаю, що його там утримує, він відчуває певний дискомфорт, тому що йому важко дається публічні виступи. Владислава Лук'янова розсмішили ваші слова, а чому? Ви знаєте, заяви мусять бути відповідальними. Якщо ми ведемо розмову про політиків державного рівня, то і розмова мусить бути не базарного рівня, а з повагою, змістовною мусить бути розмова. Мусить бути визначена черга денна, питання, які мусять обговорюватися. Так, питання визначені. Колега, я вас слухав, хоча мені... так ви повторюєте. І в цьому... Те, що відомо. Будь ласка, кажіть, якщо ви щось маєте додати, що невідомо, то я вислухаю вас, мені цікаво. Так для чого ви повторюєте те, що відомо? Порядок денний відомо, про що казати. Що ще... Треба просто добру волю, щоб було. Якщо ми повертаємось до серйозної розмови, а не отак в базар, пане Владиславе, дуже серйозне запитання, які будуть наслідки цієї зустрічі, якщо вона відбудеться завтра. На що ви знаєте, якщо розмова буде змістовна, то я думаю, що опозиція може усвідомити про те, що вона є складовою частиною парламентської влади, що вона приймає участь у прийнятті законів, що вона несе частину відповідальності за стан справ держави, в державі, що позиція «чим гірше, тим краще» – це зрадницька позиція, це не є позиція, яку може собі дозволити поважна політична сила. А я сподіваюся, що хоча іноді мій колега може бути нестриманий, що він все ж таки поважний політик. І що йому так само боляче за стан справ в державі, як і мені. І що, не дивлячись на те, що ми можемо дивитись на різні шляхи вирішення питань, але ми, і він, і я сподіваюся на це, розуміємо, що той стан речей, який ми зараз спостерігали по телебаченню, є неприпустимим в державі. Що міліція і правоохоронні органи мусять реагувати швидко і відповідно до чинного законодавства. Тобто є ряд питань, на які не може бути подвійної точки зору. І в цьому шляху, і в цьому випадку ми мусили б знайти точки об'єднання і порозуміння.
Якщо навіть ми маємо в принципу на 100% різницю, нас мусить об'єднувати українська держава. Тому що ми є громадянами, мешканцями і народними депутатами в Україні. Добре, а ви не думали? Але я цього не відчуваю. А чи не відчуваєте ви, що парламентська криза не поглиблювалася би у такий спосіб, як це відбувається в Україні, якщо би президент з'явився зі своїм зверненням, своїм звітом щорічним в парламенті? Я почув ваше запитання і хочу сказати, президент був у парламенті тиждень чи два до того моменту, як ми отримали послання. І ми мали реакцію, ну, яку інакше як дикунською назвати не можна. Якщо це цивілізовані парламентарі, які улюлюкали, тільки що не гавкали. Дикунським є те, що лідер опозиції Юлія Тимошенко. Якщо у вас є бажання висловитись, ви ж мали цю можливість. Дуже стисло підвожу риску під своїм виступом. Хочу сказати, що ми мусили зробити, якщо ви кажете про форму і формат спілкування, то формат спілкування мусить бути толерантним і з повагою один до одного. Якщо ви хочете щось додати, будь ласка, я слухаю вас. Я не буду вас перебивати. Ви все сказали, що ви хотіли. По-перше, опозиція хотіла зустрічі давно вже з Віктором Януковичем. Ми пропонували йому цю зустріч. Він прямого діалогу уникав. Так, як кажу, уникав. Так, тому зараз опозиція перше, що хоче обговорити з Віктором Януковичем, це все-таки, щоб він підтвердив наш європейський шлях. Прискорення тих законопроєктів ми готові голосувати, як так звані євроінтеграційні. І по-друге, яким чином влада буде виконувати от останні три критерії, перед нами ставить, які Європейський Союз, це реформування правоохоронних органів, органів прокуратури, припинення вибіркового правосуддя, чому ми всі свідки є, в тому числі і звільнення лідера опозиції Юлії Тимошенко, що є умовою фактично, і це ніхто не приховує на Заході, підписання Україною з Європейським Союзом асоціації. Ну, але тим не менше, сьогодні парламент... Ми хотіли почути, що Віктор Янукович буде робити в цьому напрямку. Тим не менше, сьогодні парламент працював, він небагато там наприймав, адже виявилося, що провладної більшості все ж таки бракує голосів. Давайте подивимося там відео з парламенту, як це все відбувалося. У мене запитання до Яніни. Все ж таки, завтрашня зустріч з президентом. Яка мета опозиції, яка мета Януковича? Що вони намагатимуться зробити і чого можуть досягти? Адже от Віталій Кличко вже заявив, що нібито не піде до Януковича. Така ситуація. Все-таки хочу повернутися к предыдущему выступлению. Янукович, вопреки ожиданиям, оказался именно тем президентом, который четко объявил курс на евроинтеграцию. Не на многовекторность, как было при Кучме и при Юбчетке, а именно на евроинтеграцию. Что мы видим в парламенте? В парламенте мы видим ситуацию, когда парламент занимается чем угодно, он свистит, улюлюкает, только не гавкает, как уже уточнил Влад, он не голосует за те законы, которые нам нужны для евроинтеграции, хотя ноябрь приближается неумолимо. С кем сейчас встречаться президенту? Я приветствую это намерение, естественно, встречи, потому что надо согласовать позиции, но оппозиция не может договориться сама с собой. Она то блокирует, то внезапно перестает блокировать. Я вас не перебиваю. Пан Андрію, зараз вы скажете. Я хочу, да, чтобы у нас базар не перетворювалося. Вы можете их доказывать. Если нет, то давайте вы не будете меня перебивать. К чему мы видим? Оппозиция долго блокировала парламент, требуя личного голосования каждого депутата. В итоге она сама не ходит в большинстве и не голосует. Але ты знаешь, кнопкодавство зараз відновилося в парламенте, и оппозиция сегодня про це говорила. Что нам просто необходимо сделать? Нам необходимо перейти к новым технологиям и сделать нанокнопку для голосования. В конце концов, у каждого депутата есть мобильный телефон. И находясь в любой за границей, он сможет голосовать за, против, воздержаться. Может, тогда украинский парламентаризм начнет работать. То, что мы видим сейчас, это полный коллапс, который, собственно, и провоцирует вот ту ситуацию, которую мы сейчас видели в селе у Карнацких. Потому что беспорядок наверху, он провоцирует беспорядок внизу и полную безнаказанность хотя бы вот той вот системы, которая должна работать и ловить тех, кто стреляет в людей, а не выпускать их на волю. И сейчас уже президент пригласил, пожалуйста, ребята, давайте приходите, есть повестка дня, давайте договоримся. И все равно идет обсуждение, мы идем или не идем. Ну тогда я понимаю Кучму и его главы администрации,
администрацию Табачника, который просто запретил вход в администрацию оппозиционерам. Видимо, они понимали, что это не конструктивно. Пан Андрій, все ж таки, конструктивна позиція, чи є вона в опозиції, чи вона буде завтра під час зустрічі з президентом? Чи буде ця зустріч? Я хочу сказати, що опозиція готова для діалогу, але і влада, і особисто Віктор Янукович повинен нарешті почути, побачити, що в цій країні є інакодумці, які по-іншому бачать шлях розвитку країни. І тому не кидати їх за грати, не переслідувати, як ми маємо значно прикладі, а дослухатися до іншої думки. В чому другий путь? Ви теж говорите о тому, що ви хочете в Європу. Вам просто треба договоритися друг з другом. Хочу ще почути думку теж незалежного нашого експерта, журналіста Володимира Бойка. Європейськими методами влада повинна діяти. Знаєте, ми бачимо, що у нас ще влада, ще опозиція, вона не залежить від нас, виборців. І тому я, по правді кажучи, не плекаю ілюзій будь-яких щодо підсумків цієї зустрічі. На нас це не позначиться, будуть знову вирішувати свої проблеми. Тому що зворотнього зв'язку немає. І тому що, якщо будуть говорити, то будуть говорити аж ніяк не про те, що хвилює нас. А нас дійсно хвилює правосуддя, нас дійсно хвилює наявність, щоб була в Україні все-таки правоохоронна система, але до цього не готові ні влада, ні опозиція. І нам, по-моєму, не потрібно ані та, ані та. Тому, як ми маємо. Я думаю, що тут надіжда є тільки те, що вже, коли ми в ноябрі підпишемо те, що ми хочемо з Євросоюзом, нас просто заставлять модернізувати правоохоронну систему, заставлять модернізувати суди і заставлять власті опозицію працювати синхронно. Дивно, що це, що нас варто би примушувати. Що ви знаєте, це на ситуація виглядить тому, що модернізувати можна тільки оболонку, можна тільки обрядову частину, можна прийняти новий кримінально-процесуальний кодекс, але сутність правовідносин не поміняється, бо це є відносини власності, якщо у нас не формалізована власність, якщо у нас можливі ці рейдерські захоплення, якщо у нас відсутня взагалі судова гілка влади, як легітимне правосуддя, як орган, який розв'язує конфлікти і суперечки на принципах змагальності сторін, то ніяка Європа не наведе у нас лад. Треба наводити самі. Але дивіться, що... Треба, прошу вибачення, просто... перевернути, з голови на ноги поставити взагалі всю систему і державне управління. Почекайте, ви ж обурювалися, я вам питання. Ви ж мене перебивали, тепер я вас буду. Тому, у нас ми зараз і спостерігаємо. Вам дуже смішно, а мені ні. Коли кримінал керує міліцією і вона його обслуговує, а замість того, щоб з ним боротися. А у нас при владі кримінали, ви самі чудово знаєте, хто звідки прийшов. Зараз керують люди, які ще років 10 тому були братками, ходили по базарам з бітами. А зараз одягли бріоні і сидять в міністерських кабінетах. І чи називаються олігархами? Ваша політична сила вбивала людей на полюванні. Не вам про це казати. Ви знаєте самі, скільки в тіріконах людей. Я не хочу, щоб це перетворювалося на такий міжособочок політичний. Так, ви, а ми, а у вас 5 років, а у нас 7. Коли президент, у нас двічі судимо за кримінальні злочини. У мене дуже коротке запитання. Так у вас і лідер дважди судимо за кримінальні преступи. Дуже мало часу. Конкретне запитання. Я читаю стрічку. Рада не затвердила звіту Кабміну про виконання закону про держбюджет. Рада не ратифікувала податкову конвенцію з Кіпром. Рада не проголосувала ще низку законів. Чи є зараз у більшості, у владної, провладної більшості, формальна більшість в парламенті? Формальна більшість є. Але, формально голосів 250 є у партії регіонів. Але чому не голосують? Я так розумію, що мій колега... Чому не голосують? Що це на психічному рівні. Дайте відповідь. Чому не голосують? За собою послідкуйте. Якщо формально є, то чого не вистачає? Ну, я вважаю, що з одного боку не вистачає відповідальності. І частина депутатів, які прийшли до парламенту, вони не усвідомлюють того, що є робочий час. Це так само ми сьогодні чули, що пан Парубій, замість того, щоб бути в парламенті... Парубій виїхав після того, як стало про це відомо. Три години, і він там. Так що не треба вибачатися. Не всі депутати присутні особисто в сесійній залі. Не вистачає голосів. Добре, будемо сподіватися, що відповідальності завтра, принаймні у керівників фракції під час зустрічі з президентом і відповідальності в самого президента, вистачить для нормальної роботи і парламенту. Продуктивної зустрічі. І роботи Кабінету міністрів, і голосування законів, ну і президентської діяльності. Ну, ми про це зможемо розповісти завтра у цій же порі на каналі TVI. Це сьогодні про головне. Залишайтесь на каналі. До побачення.